Цьогоріч міська влада збирається відремонтувати більше 400 дахів у житлових будинках. З бюджету на це виділено 42 мільйони гривень. Комунальники звітують, вже встигли привести до ладу більше 130 об'єктів. Подекуди, окрім покрівлі, у домівках оновлюють і міжпанельні шви. Також посадовці сподіваються, що при відповідному фінансуванні зможуть провести усі належні роботи у понад 6 тисячах житлових будинків Дніпра. Если будет финансирование на таком уровне, как в этом году, и не будет ничего меняться, скажем так, резко будут скачки с курсовой разницы, то я думаю, в течение 3 лет мы легко можем закрыть эту проблему. То есть, ну, или чуть денег больше, то можем и за 2 года. Но я думаю, что за 3 это оптимальный срок, на который мы можем рассчитывать.